Задайте Шевченкові. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, і у найтяжчу минуту за неї Господа моліть. Тарас Шевченко – великий комзар. Раб, правильно. Ми з вами говорили, коли він народився, в якому селі? Ану, пригадуйте, в Моринці, Черкаської області. Не Моринці, а Моринці. Тарас Григорович Шевченко був третьою дитиною в родині. Звісно, молодим. Молодим. Ми всі молоді народилися, правильно? Він дуже любив, що йому подобалося? Малювати ще. Умнички, писати вірші, правильно. А що він робив? Вівчар, правильно, він був пастух, правильно? Все ж, Шевченко жив не в Україні, бо був у Сибірі на засланні, але він все життя писав про Україну. Оля вже говорив, коли він народився? Сьогодні 9 березня 1814 року. Навчався. Він тільки 2 класи закінчив, перший, другий. Все, тому що він був кріпаком, він не міг навчатися. Слава Україні, слава нації!